У Запоріжжі за підтримки компанії «Метінвест» стартувала програма «Фізична реабілітація дітей через плавання» для дітей та підлітків зі статусом ВПО, дітей військовослужбовців та дітей, які постраждали внаслідок бойових дій. Серед учасників проєкту і Олександр. Хлопець виїхав з тимчасово окупованого Мелітополя минулого року та разом із сім'єю об'їздив ледь не всю Україну. Каже, плаванням займається з 5 років. Пізніше опанував водні види спорту. Вони допомагають розслабитись, додає хлопець. Единственное, что мне помогает от стресса, когда я думаю, то, что мой папа может погибнуть каждый день на войне, единственное, что мне помогает, это вода. То есть она расслабляет, она мне помогает, я просто кайфую от этого. Я выбрал этот вид спорта, потому что он как бы тоже связан с водой, меня тоже вода расслабляет, я обожаю плавать. Як і на каное, на каяки, на лодках, і так і просто люблю плавати. Це вже другий сезон проєкту. Минулого року заняття з плавання відвідало понад 200 дітей. Ініціатор проєкту, спортсмен Денис Силантьєв, каже, окрім фізичної реабілітації, на заняттях діти також відволікаються, спілкуються з однолітками та тренерами, вчаться чомусь новому та розвиваються. Додає, участь дітей у програмі безплатна, адже усі витрати взяла на себе компанія «Метінвест». Це відвідування, цей клуб буде безкоштовний завдяки нашим партнерам, компанії «Метінвест», які були і в минулому році, і в цьому році підтримали нашу ідею, нашу ініціативу. І ми багато ще робили і будемо робити разом проєктів з «Метінвестом». Тому в цьому році ми почали восени, як і в минулому, до речі, році. І цей проєкт буде йти мінімум 3 місяці, а далі ми будемо бачити. Дітей ділять на групи за віком. Заняття проходитимуть кілька разів на тиждень із дотриманням усіх безпекових норм. Кожне заняття триватиме близько 45 хвилин під пильним наглядом заслуженого тренера України з плавання Сергія Праняєва. Організатори очікують, що за 3 місяці в проєкті візьмуть участь щонайменше 150 дітлахів.